Цієї ночі Україну атакували ракетами різних типів та БПЛА. За даними Генштабу ЗСУ, масована атака відбувалась з північного, південного та східного напрямків. Всі 18 ракет та 9 дронів були знищені українською ППО, звітують повітряні сили. Більшість цілей знищено у Києві та у Миколаївській, Одеській областях. Окупанти 80 разів обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, влучили у житлові квартали та навчальний заклад у місті. Шестеро поранено, атакували і Харківську, Запорізьку, Сумську та Донецьку області. Є загиблі та поранені. Франція слідом за Британією може передати Україні далекобійні ракети в рамках нового пакету допомоги. Про це повідомив президент країни-партнера Еммануель Макрон. Також відомо, що у державі допускають початок навчання українських пілотів на західних винищувачах. Пентагон підтвердив прибуття до Німеччини танків «Абрамс» для навчання українських військових. Про це повідомив офіційний представник відомства. Він зазначив, що надано 31 танк для підготовки. Президент України Володимир Зеленський виступить на відкритті саміту Ради Європи, що відбудеться в Ісландії. Розпочнеться захід сьогодні о 20:45 за київським часом, а триватиме протягом 2 днів – 16 та 17 травня.